Привіт, Україно! Продовжуємо наш розгардіяж з комбайном. Хто дивився попереднє відео, знає, який фронт робіт був виконаний в останній раз. Ну, а зараз покажу те, що зробили вже на сьогодні. Значить, домалювали його повністю, можна сказати. Ну, колеса ще разок будемо фарбувати білою, бо є там трошки не перекрило. Ну, але то таке, то вже нюанси. Домалювали повністю, так відкрили шківи, отакі от шківи жовтенькі будуть. Наклонку не чіпали, бо ми її будемо відчіпляти і вже будемо фарбувати, коли вона буде відчеплена від комбайна, буде зручніше зачищати і все. Кабіну оновили теж поближче, я думаю, покажу. Розібрали головну тему даного відео взагалі. Розібрали ж верхню частину кабіни, там де то фільтри стоять, кондиціонер, все, щоб подивитися. Ну, а так тут оце все діло виглядає. Ну, такий цікавий вигляд набуває, в принципі, нам подобається. Ось так ось. Непогано. Аж самому подобається, я ж кажу. Зараз показуємо біля двигуна. Що тут до чого. Так, не пам'ятаю, по-моєму, не було баку, не встановлений був в останньому відосі, зараз вже встановили, все прокачали паливо, все замінили, фільтри, всі, окрім в двигуні, бо в двигуні ще не заміняли масло, масло ще від старих господарів, і тому фільтри двигуна ще не міняли, замінимо, як замінимо мастило, ну ось так, з капот зібрали. Набуває загалом робочого вигляду свого. Ось так тут це все діло виглядає. Ось так. Так, ну тут все видно було і на екшенки, але покажу так трошки. Бункер поки що тільки з вулиці пофарбували, зсередини там будемо ґрунтувати і все, тільки ґрунт вкладемо. Ну то трошки пізніше буде. Бак. При встановленні, як встановили, заміряли паливо, зробили таку шкалу приблизно. Знизу там іде 40, 60, 80, 100, потім 150, 200, 250, ну, по 50 літрів, коротше кажучи, шкала. Приблизно заміряли, ну, туди-сюди, я думаю, нормально буде. Значить, опа! Спускаємося, в принципі, на низ, тут більше показувати нічого, підемо на ту сторону зараз. Що до чого? Ага, замінили шлангу подачі на гідростатику. І з гідростатики, виходить, на радіатор та що йде, шлангочка теж, ну, однаково, бо старі були полопані, ми їх замінили. Щоб не було ексцесів в полі, чи ще десь. Так, продовжуємо з цієї сторони, ну, тут... В принципі, тоді фарбування поставили акумулятори, вже закрили в ящик їхній поставили заводський туди, куди треба. Тут, в принципі, роботи менше робилося, бо тут пофарбовано тоді ще було більше з цієї сторони. Ну, більш-менш все рівно цей. Спостерігайте. Шнек ще не відкидали. Це вже буде в наступному відео, бо трошки у нас плани змінилися. Ось так бункерок тут вималювали. Нормально. Ну, загалом. В принципі, не стоїмо на місці, і я думаю, нормально все встигається. Ось це колесо теж пофарбоване в біле. Ну, думаю, теж треба буде вторим шаром додати, бо трошки є пропуски. Ну, тобто, фарба дуже впиталася. Так, драбинку цю помалювали, поставили. Зараз по кабіні зроблю вже огляд без оцих фільтрів, там без нічого. А потім це. Так, Юра тут займається з цим. Замком займався. Ну, це таке діло, це дріб'язок. Ось що у нас тут в кабіні. Ну, в кабіні тут капець. Капець, ну нічого, все приберемо, все буде нормально. Це ми вже наробили тут, як зняли оце все діло, вичищали, тут вимивали і трішки теж погрунтували, пофарбували, щоб... І в закритих місцях, так сказати, було все теж нормально. Ось так от.
Так, в принципі, тут по цьому все. Давайте ж перейдемо до головної теми модернізації. Без них ніяк, я бачу. Бо Херсонмаш мене шокував трошки. Загалом, в чому питання? Значить, ну тут лежить чимало запчастин. Це у нас сам радіатор там кондиціонера разом з вентиляторами з його. Це ми купили на дон, на кабіну цей фільтр. Це я розібрав трошки вже, розповім теж, що для чого і як. Значить, що у нас це? Велика оця ось ґрунтована частина, це оця подвійна стеля, яка, в якій стоїть оцей же ж кондиціонер там, і все це діло всерединки там. Я думаю, або зараз покажу, або через паузу. Напевно, давайте зробимо паузу, зараз приготуюся і покажу. Отже, продовжуємо. Приготувався я. Значить, що ми бачимо? Ось так вона встановлюється в кабіну. Грубо кажучи, ми ж зараз стоїмо ззаду. Оце ліва частина кабіни, вхідна двер, де знаходиться, де ми тільки що заходили. Ну і права частина кабіни, відповідно. Сюди встановлюється оцей ось блок з вентиляторами, з радіатором кондиціонера, ось сюди. Оце пішла у нас подача в кабіну, виходить. Ось це діло. Зараз. Ось так приблизно. Оце пішло в кабіну. Це у нас з кабіни там фільтрочок такий примітивний стоїть. Подача на кондиціонер з вулиці, ось о, отвори. Ось така тут ущільнююча, якби. Зараз. Трошки. Ось так. Ось така ущільнююча резиночка тут стоїть по контуру. І встановлюється. Увага! Херсонмаш. Ви мене шокували по повній. Це. Ось це. Це що, по-вашому, фільтр салону? Ви що, знущаєтесь, що ли? Це цілком заводський фільтр, я гуглив. Є нові такі самі, продаються, оце з цих тряпок, оце ось о. Оце фільтр салону, комбайн, який працює на важких умовах, оце фільтр салону заводський. Ви що, дійсно там, що ви там курите? Хто за цей фільтр, за цю розробку отримав кошти? Оце мене вибісило реально, я як відкрив. Я думав, то старі хазяїни щось там напхнули тряпок, там все, там, як то кажуть, заставив їх трошки погикати. А ні, зайшов в інтернет, а воно таке саме чудо, тільки з новими тряпками продається. Ви що? Ви що, на приколі реально, чи що? Ди, що це? Ну ясно, він старий вже, полопаний там все. Ну ви що, ви що? Я просто в шоці до сих пір. Що ми плануємо з цим зробити? Значить, новий фільтр 750 гривень. По-моєму, оригінал Вася, 100%. Коротше, купили ми доновський фільтр, який розбирається, ну, повітряний цей же, що в кабінку, все, який розбирається. Тобто я його тут вже почав розбирати, як бачите, він тримається, ну, там от такі, ну, такі закліпки стояли, якби зараз, отак, от, манюні. Я їх болгаркою притер, розібрав обережненько. Папір тут, виходить, не приклеєний. Цей, ну, він не клеїться до рамок. Він просто оце, ось така ось підкладочка, якби стоїть, щоб, цей, ну, щоб повітря, сміття, щоб так не летіло в кабіну. Значить, що воно буде з цього всього тіла? Значить, зараз буду за кадром підганяти по розмірах заводських оце все тіло. Ну, тобто ножиці візьму по металу, зараз обріжу по розміру, не швидя, нормально, я думаю, зробимо. Ну, покажу, що вийде з цього всього. Значить, що у нас виходить? Доновський 70 см в довжину, 20 висота, по-моєму, і глибина 6 см. Ну, глибина, по-моєму, нам підійде, нормально буде, а от довжина і висота треба менші. Зараз, а, рулетка є, зараз поміряю. Значить, що я хочу? Ну, зробити типу стандартного, щоб легко знімався, там, продуться, якщо потрібно буде. Але вже ж доновський. Оп. Значить, що нам приблизно? Нам потрібно по ширині десь 12,5 см. Так, ну, однією рукою я не зведуся, вибачайте, 12,5 см.
на зараз внутрішній розмір поміряю. Ну, майже 43, теж десь 42,5. Ну, вибачайте за мутну рулетку. 42,5, 42,7. Ну, це я зараз за кадром буду все робити. Щоб у нас, в принципі, все залишиться по стандарту. Глибина тут, він, виходить, в глибину 4 см. Ну, 2 см буде стирчати. Ну, там ще ж криша та пластмасова. То, думаю, нормально, воно все вміститься і не треба буде нічого підрізати. Ну, я маю на увазі більше, глибше, там щось модернізувати, щоб вперти той фільтр туди. Стоїть же він. Зараз покажу, де. Ось тут. Ось його місце, оце вікно. Є і з цієї сторони вікно таке саме, але воно заглушка туди встановлюється. Ну, ми зняли просто, щоб пофарбувати. І сюди. Але забір повітря проводиться саме з цієї сторони, як я вам показував. Так що так от. В принципі, все розповів. Трошки психанув. На Херсонмаш, ну в шоці, чесно, да, я ну, думав, ну щось ну, схоже, як на Доні буде, чи що, ну що тут за тряпки. А ми як розбирали оце ж місце під кондиціонер, там повна дупа була, скільки сміття було. Ну там, блін, весь цей, весь радіатор забитий був брудом. А воно, ну, ясна справа, що він був забитий, тому що то не є фільтр, то... Загалом давайте продовжимо. Зроблю загалом фільтр і покажу вам уже на місці, я думаю, все, що і як. Поставимо цю кришку туди, фільтр, все і покажу. Ну що, Херсонмаш, звісно, з запізненням, років на 10 я запізнився з такою модернізацією, але все ж таки, мотайте на вуз. Ось таке чудо у нас вийшло після переробки. Нічого, по суті, складного не було, просто, ну, якби не спішити треба було, щоб цей менше перероблятися. Як і казав, я з звичайного доновського фільтра, салону, кабіни, як кому зручно, ось вийшла така ось штучка. Покажи її отак от просто. По краям ми засиліконили, бо цей, ну, трошки, якби, зазорчики там були, і ми вирішили, щоб не було підсосу брудного повітря мимо фільтра. Ми засиліконили тут по декілька сантиметрів, та й все. Я думаю, це не зіграє ролі, бо дивіться, тут така система ось. Ось так воно, виходить, бере. А хоча ширина стандартна ось яка. Ну, то таке діло. Значить, резинку цю ущільнючу ми просиліконили, вона як висохне, буде триматися на місці. Давай, попробуй, став зараз і я розповім те, що хотів. Вставляється він нормально, тугенько так, можна сказати, сам тримпол, до упора, не бойся. Толкай, воно так, все, так? Да? Що у нас виходить? Ну, виходить отака ось штучка. Зараз я, напевно, вилізу, дай я вилізу вище, покажу, бо з-під сонця поганенько. Опа. Так. Оце ж ми встановили тут цей. Ну, вентилятори самого кондиціонера разом з радіатором, силікон цей, потім трошки підітримо, то щоб втрати повітря не було. Що у нас по габаритах? По габаритах це діло, ну, грубо кажучи, не виходить за ці циліндрики підйому верхньої частини нашої стелі на кабін. Тобто, оця ось пластикова чи зі скловолокна, що вона там зроблена, вона внутрішній її розмір, ширина її 1,41 м чи 41, по-моєму. А тут найбільша ширина з цього краю по фільтр 1,40 м чи щось таке. Ну, тобто, є запас, який зробить так, що, ну, що фільтр там не буде тертися об стріху, ну, об верхню частину кабіни, чи там ще щось. І заодно буде і триматися. Нікуди не випаде, ну, він за рахунок тієї резинки туго вставляється в неї, тому він за рахунок неї буде триматися, нікуди не випаде. А забір же ж повітря відбувається, зараз покажу. Ось через ці три отвори, звідсіля, що це ж тут фільтр стоїть і все. Звідсіля до розбору стирчали ті ж тряпки зі старого фільтра. Я думав, що це, я ж кажу, старі хазяї щось там намутили. А воно б виходить, що завод сам намутив.
Ось, коротше, якось так. Виходить, збірка зараз іде достатньо повільно, бо таких багато дрібних деталей, які не хочеш якби не встановити, особливо до кондиціонера, там всякі гвинтики, шайбочки, все, щоб не розбирати, потім знову його. Ну, а загалом все нормально продвигається. Зверху ось такий у нас вигляд. Ну, більш красивіший, звісно, став порівняно з розібраним моторним відсіком. Ну нічого, будемо продовжувати далі роботу, а далі вже наступне відео, ну я не гарантую на 100%, але буде вже нарешті про наклонну камеру, про бічі барабана основного і про цей ось шнек, який ми ще не зняли. Оце ж будемо все знімати і вже ним займатися, ну побачите загалом. Дякую за перегляд, лайки, дизлайки, коментарі, ваше ставлення до всього цього. До побачення, Україна!